десятки раз. Всі вимоги, які ми тут прописали, вони нам сказали і говорили не один раз про те, що вони не компетентні їх виконати. Це компетенція міського голови. То нам іти на зустріч з ними знову, чи все ж таки вимагаємо зустрічі з міським головою, який є компетентним за їхніми словами? Дякую. Ну, можливо, він там десь чай п'є, чи ще щось. Ми почекаємо.